9 на годинниках. Головні новини станом на цей час. Далі у випуску студії Тетяна Будь. Мої вітання. Понад 5 годин тривало бойове зіткнення з диверсійною групою бойовиків біля Луганського, що поблизу Світлодарської дуги. Цей напрямок в зоні АТО видався найгарячішим минулої доби. Диверсанти планували провокації в місцях великого скупчення людей, щоб дискредитувати українських бійців. Наші захисники дали гідну відсіч. Щоправда, троє отримали поранення, а найманці повтікали, лишивши 2 поранених та 1 загиблого бойовика. На інших напрямках російські загарбники також провокували українських воїнів. З мінометів обстрілювали Кримське і Причепилівку, з БМП та зенітної установки Новолуганське. З піхотного озброєння противник вів вогонь по Пісках та Кам'янці. Україна посіла перше місце у світі за кількістю смертей від вибухів мін. А за забрудненням території вибухівку – наша країна на 3-й сходинці. Цю статистику напередодні озвучив координатор системи ООН в Україні Ніл Вокер. З початку бойових дій на Донбасі на мінах підірвалися 1796 людей, серед них 238 загиблих мирних жителів і вдвічі більше поранених. Через постійні обстріли та нерозміновані дороги в деякі села біля лінії розмежування навіть побоюються їхати спостерігачі ОБСЄ. І одне із таких селищ – Травневе. Околиці населеного пункту весь час обстрілюють бойовики, і попри це там працюють українські сапери. Ірина Баглай побувала там напередодні. Стрельнула раз, второй раз, третій. Я испугалася, раздетая. Я выскочила на улицу, голая и босая. И не знаю, что мне делать. Стала кричать. Говтавшись від переляку, Валентина Андріївна повернулася на подвір'я і побачила, що лишилося від її будинку. Я прийшла тут усе груда. Ні туди не пойти, ні туди не пойти. І на вулиці темнота. Літню жінку від обвалу врятували лічені секунди. Пощастило її сусідам. Вони прокинулися, щойно будинок здригнувся. Я спав. Грохот, потолок упав. Бабушка кричить, чуть його там не привалило. Напрямок на місці обстрілу визначили представники спостережної місії. От був прильот. От по направленню, це виходить, от Доломітне. Доломітне – сусіднє село, захоплене бойовиками. А з іншого боку – Огольмівська промзона. Там укріпрайон найманців. Звідти вони регулярно пострілюють блокпост військових і саме село. По селу більшості працюють кулеметами, як ПК, так і ДШК крупнокаліберний 12-7. В нашу сторону працюють. По селу? Да, іменно по селу. Військові ж уже оцінили масштаби руйнувань і пообіцяли привезти будівельні матеріали. Треба точно дані, скільки шикер і дерева треба. За клеєнку вашу, щоб, якщо необхідно, накрити, якщо будуть осадки. Ірина Баглай, Андрій Костюк, Євген Малярчук із Донецької області. Новини, телеканал «Інтер». ООН планує виділити 187 мільйонів доларів для Донбасу наступного року. На ці гроші закуплять гуманітарну допомогу для постраждалих від бойових дій. В ООН планують охопити майже 2,5 мільйони мирних жителів по обидва боки лінії розмежування. Загалом від конфлікту на Донбасі постраждали 4,5 мільйони осіб, більшість з яких перебувають у надскрутній гуманітарній ситуації та потребують допомоги. Бійців, які проходять лікування та реабілітацію в Харківському військовому шпиталі, з нагоди Дня Збройних сил України провідали школярі з волонтерами. Цілий місяць учні харківських шкіл власноруч готували подарунки. Військові пообіцяли все забрати із собою на передову. Артем дістав поранення минулої суботи у Верхньоторецькому. Потрапив під обстріл снайпера. Двоє погибших, двоє ранених. Я відділився легким спугом. Та ні, можу, через неділю обіцяють виписати. З трепетом розгортає листа від школяра. Учениці 4 класу Золочівської гімназії Анни. Воїнам АТО. Так, ну приємно, тому що туди приїжджаєш, дивишся на життя, як в другий мір попав. Непривично, коли там приїжджаєш з війни, а тут так нормально все. Після реабілітації заберу з собою на позицію. Підтримати поранених прийшли учні харківської школи. Бійцям принесли подарунки, зроблені власноруч. Ладошки – це якби всі за Україну. Я хотів би, щоб всі бійці повернулися здорові. Особисто для мене, мені дуже жалко те, що бійці так переживають для нас. Та ладно, що переживати, не так сильно переживати. Все буде добре, все буде добре. Победа буде за нами, в будь-якому випадку. Бійці кажуть, діти приходять часто. Та як там, на війні, не питають. Зате приносять хлопцям обереги, і саме їх наші вояки цінують найбільше. Так обереги, ось це все, все це буде передано в батальйон, воно все висить
как иконы в некоторых, так у нас вот эти все подделки, рисунки эти детские, ничего не выбрасывается, все оно, все стены обклеены такими рисунками. Діти сподіваються, що хоча б у такий спосіб зможуть підтримати українських воїнів, і ті швидше одужають. Світлана Шакера, Анастасія Старовойт, Олександр Яновський. Новини телеканал «Інтер», Харків. У Миколаєві посеред дня пограбували ювелірний магазин. Нападників було четверо, озброєні в чорній формі з шевронами Нацполіції. Вони розбили вітрини, увірвалися до приміщення і забрали прикраси. Наряд поліції на місце прибув практично одразу. Злодії були ще в приміщенні, проте затримати їх правоохоронцям не вдалося. Нападники відстрілювалися, вскочили в чорний БМВ і втекли. На теперішній час вживаються заходи щодо встановлення осіб, які скоєно зазначене кримінальне правопорушення. Вживаються першочергові заходи, направлені на документування та встановлення осіб, причетних до скоєння кримінального правопорушення. Думали, кого-то дівчатки нажали на кнопку, що хтось там може бути і грабить. Ну, коли вже сказали матом на нас, і коли почали битися стекла, тоді ми зрозуміли, що вже грабили. Штормове попередження оголосили на Львівщині. Надзвичайники кажуть, завірюха триватиме і сьогодні. За кілька днів природа влаштувала на заході України справжній колапс. Як регіони пережили перший цьогорічний снігопад – у наступному сюжеті. Найскладнішою ситуація видалася на Закарпатті. Там утворилися довжелезні затори, усі гірські автошляхи замило снігом. Автівки на перевалах не могли здолати підйоми. На трасі Київ-Чоп вишикувалися черги з фур. На допомогу водіям рятувальники спорядили тягачі. Тут досі працюють 5 тягачів-рятувальників. Одну машину на допомогу спорядили львівські колеги. Через налипання мокрого снігу десятки дерев падали просто на машини. Без електрики лишається майже 40 населених пунктів. Аварійні бригади обіцяють відновити світло вже до ранку. Здебільшого у нас були ускладнення для руху вантажівок на Абранському перевалі Воловецького району. Там і досі рятувальники продовжують буксирувати автівки. Дорожники розчистили полотно, посипали його піщано-сольовою сумішю. Рух автівок здійснюється в нормальному режимі. На Буковині також пошкоджені лінії електропередач, затори на дорогах та повалені дерева. Одне з них впало на спортивний майданчик місцевої школи. Це дерево аварійне, воно тополя і має вже більше як 40 років, вони вже всі підлягають знесенню. Ми вдячні Богу, що сталося воно під час вихідного дня, коли немає дітей. Лише за вихідні через негоду зафіксовано десятки ДТП, є потерпілі та загиблі. Легковик в'їхав у маршрутний автобус. За словами очевидців, водій іномарки віз пасажирів із монастиря. Він загинув на місці. До кордону з Румунією утворилися затори. Рятувальникам доводилося тросами витягати машини із заметів. В зв'язку із більшим випаданням і налипанням мокрого снігу водій транспортного засобу не міг подолати значний підйом. Наші підрозділи залучалися 7 разів. На Львівщині довжелезний затор утворився на трасі Львів-Мукачево. Через снігопад в області довелося обмежити рух вантажівок. А на одній з трас Львівщини перекинувся рейсовий автобус із пасажирами. Водій не впорався з кермуванням, машину занесло і перекинуло в кювет. У салоні перебувало близько 30 пасажирів. Травми дістали троє людей, їх доправили до лікарні. Загалом впродовж доби рятувальники здійснили буксирування 58 одиниць транспортних засобів. Це 51 вантажівка, 5 легкових автомобілів та 2 автобуси. Стосовно стану на перевалах Львівської області, наразі там повністю забезпечений проїзд. Рятувальники попереджають, існує загроза сходження лавин, тож закликають утриматися від поїздок у гори. Нині ситуація з погодою покращилася. Ольга Поламарюк, Галина Якушко, Марина Коваль. Новини телеканал «Інтер». В Одесі мерзнуть мешканці цілого мікрорайону. У їхніх будинках і досі немає опалення. Напередодні люди перекрили дорогу, блокували її впродовж цього дня. Чи допомогло, знають мої колеги. Мікрорайон Шкодова гора на околиці Одеси. 16 багатоквартирних будинків. Поруч нафтопереробний завод. Раніше саме він забезпечував квартири теплом. Але зараз котельня підприємства заморожена. У переносному сенсі заморожені і самі мешканці. У їхніх квартирах лише 10 градусів тепла. У кімнатах сиро, на стінах грибок. Помимо того, что нет тепла, мы еще сидим без освещения, без электроэнергии, потому что все пытаются обогреться за счет электричества. Старое ТП выбивает, и в результате у нас нет ни тепла, ни света.
Про те, що може постати така проблема, люди попереджали місцевих чиновників ще в липні. У відповідь раз у раз ті обнадіювали. Опаленням мікрорайон буде забезпечений. Обіцяли в жовтні, листопаді і ось грудень. Чекати більше не сила. Одесити в розпалі перекрили дорогу. Вимагають запустити котельню, пропускають лише маршрутки та екстрені служби. У меня дети болеют уже как бы, ну, больше месяца. То одного температура, то второго температура. Приходится греться, чем можем. Весь дом в плесени уже, это никуда не годится. На трасі вмить утворюються кілометрові затори. Між водіями та учасниками акції тільки й спалахують конфлікти. Пожалуйста, пропустите. Ну, я спішу на роботу, вже пропустите. Давай назад. Я тебе теж говорю, я тебе серйозно говорю. Ти бачиш, у мене ребенок здесь стоїть. Давай, дуй. На місце прибуває представник райадміністрації. Каже, проблема в столичних чиновниках. Там цілий список центральних органів виконавчої влади. Мовляв, вони повинні дозволити юридично використовувати конфісковану котельню. Должно бути, так сказати, юридичне право. Так і людям що зараз робити? Ну як що, ждати, надіятися. Дорогу одесити блокували цілий день, аж до настання темряви. Сказали, ця акція попереджувальна. Даніл Снісар, Андрій Анастасов, Ігор Махоношин. Новини телеканал Інтер. ЄС обрала нового голову Єврогрупи. Ним став міністр фінансів Португалії Маріо Сентено. Чиновник обійматиме посаду наступні 2,5 роки. Наразі чинним очільником інституції залишається представник Нідерландів. Втім, уже 13 січня його повноваження добігають кінця. До Єврогрупи входять міністри фінансів країн-членів ЄС. Їхнє завдання – розв'язувати економічні проблеми в євроспільноті. У Барселоні тисячі людей вийшли на вулиці міста з вимогою звільнити каталонських лідерів, які нині за ґратами. Каталонці кажуть, Іспанія хоче помститися, і це не демократично. Зараз суд розслідує причетність колишніх віце-президента та міністра внутрішніх справ регіону до підготовки референдуму про незалежність. Через це політики не зможуть взяти участь у виборах нового голови Каталонії. Обоє вже зареєструвалися кандидатами. Голосування відбудеться 31 грудня. Вони не зможуть змусити нас замовкнути, ми не зупинимося. Те, що ми відстоюємо, справедливо, і вони це знають. Їх мають звільнити сьогодні. Ув'язнення занадто суворе покарання. Вони вже стільки часу там сидять, а ще ж навіть не було суду. Сьогодні Міжнародний олімпійський комітет має ухвалити рішення щодо участі збірної Росії в Олімпіаді 2018. Існує ймовірність, що МОК не допустить команду з федерації до ігор, які в лютому стартують у південно-корейському Пхьончхані. Всесвітнє антидопінгове агентство звинувачує російських атлетів у масовому вживанні допінгу. Торік голова комісії представництва Річард Макларен підготував доповідь, в якій довів, що програму вживання спортсменами допінгу у федерації контролювали спецслужби та органи влади. У Росії ухвалили чергове табу. Профільний комітет Держдуми підтримав законопроект, який забороняє американським ЗМІ з'являтися в нижній палаті російського парламенту. Це нібито відповідь на дії США. Я нагадаю, раніше в американському конгресі відмовили в акредитації одному із російських пропагандистських телеканалів. Жителі Амстердама втомилися від туристів та іміджу столиці розпусти. Містяни прагнуть спокою, натомість на різдвяні свята доведеться приймати тисячі гостей з усіх куточків світу. Як популярність може бути тягарем і яким прагне стати Амстердам? Дмитро Євчин розповість. Останні 10 років влада намагається змінити імідж Амстердама. Хочуть нагадати про численні музеї Ван Гога та Рембрандта, показати будинок, де жила Анна Франк, авторка відомого щоденника, який викриває жахіття нацизму. У 2008-му в Амстердамі прикрили третину всіх борделів, а від 2011-го почали закривати кафе з марихуаною, розташовані неподалік шкіл. Громадський діяч Стефан Годес мріє, щоб його рідне місто у світі сприймали інакше. Ми будемо раді вітати особливих туристів, я б сказав, досвідчених. Це не заможні, але й не бідні люди, не надто молоді, але й не пенсіонери. Амстердам не хоче перетворюватися на, так би мовити, продукт масового вжитку. Місто має стати особливим. Ми не хочемо гідів з парасольками, які щоразу переповідають іноземцям одні й ті ж самі історії.
Стати не таким Амстердаму поки що не вдається. Берт Нап живе поруч зі славнозвісним кварталом червоних ліхтарів. Каже, цей район міста непридатний для життя. Відколи Амстердам почав змінюватися, потік туристів зріс удвічі. Зате до музеїв іноземці не йдуть. Як і раніше, їх ваблять секс-шопи, стрип-клуби та театри для дорослих. У нашому районі змінилося багато крамниць. Приміром, позачинялися всі пекарні. Магазини почали орієнтуватися тільки на туристів. Такі бізнесмени мені більше не сусіди, адже я їм не цікавий з економічного погляду, на противагу юрбам іноземців. А вони їдуть і їдуть, відпочивають, розважаються, влаштовують вечірки в районі, де я живу. Мені це не подобається. Попри це, за 10 років є й свої здобутки. На початку листопада в місті заборонили відомі пивні велосипеди. Туристи після таких турів у Амстердамі напивалися та бешкетували. Торік 6 тисяч містян підписали петицію, скаржилися на гамір та порушення громадського порядку. Зрештою, влада задовольнила їхні вимоги. Я вважаю, що місто має оновити свій зовнішній вигляд та імідж загалом. Адже коли людина приїздить до Амстердама, одразу бачить, тут є питво, наркотики і секс. Усе, звісно, не безплатно. Якщо ми хочемо привабити інших туристів, повинні зацікавити їх особливим історичним характером Амстердама. Щороку столиця Нідерландів приймає по 6 мільйонів туристів. Нині ж місто з населенням 800 тисяч чекає на свого ідеального туриста. Дмитро Євчин, новини телеканал Інтер. Нідерландським вченим вдалося виростити черв'яків на ґрунті з космосу. Вони не лише прижилися там, але й дали потомство. Науковці кажуть, це означає, що на червоній планеті можна буде займатися фермерством. Адже завдяки черв'якам, які перероблятимуть рештки рослин, утвориться стійка екосистема. Раніше вчені навчилися вирощувати рослини на марсіанському ґрунті. Печеру віком 15 тисяч років знайшли під канадським Монреалем. Вчені вважають, вона сформувалася під час останнього льодовикового періоду. Підземний хід тягнеться щонайменше на 200 метрів, та де саме закінчується, поки що не встановили. Всередині у тунелях озеро. Після того, як печеру вивчать науковці, її відкриють для відвідувачів. Французи скинулися на ремонт покинутого замку на заході країни. 6,5 тисяч людей згуртувалися через інтернет і викупили 700-річну споруду, адже колишні власники про старовину не дбали і довели її до занепаду. Нові господарі пожертвували з власних кишень півмільйона євро. Вони сподіваються навести у замку лад і подарувати йому нове життя. Від душі вам хорошого дня, якомога більше позитивних новин. Бувайте здорові!